У Дніпропетровську триває масова боротьба з малими архітектурними формами. Це переважно торгові точки, часто густо встановлені без необхідних дозвільних документів. Демонтаж проходить нервово. Власники споруд не перестають скаржитися на порушення процедур і навіть подають до суду на очільників міста. Один із підприємців також вирішив дошукатися правди. Чи має він підстави для притягнення чиновників до кримінальної відповідальності? Дізнавалася Юлія Трофімова. Черговою жертвою демонтажу стали два кіоски на проспекті Кірова. Тепер на цьому місці лишилися самі цеглини. Згодом з'ясувалося, що споруди на балансі комунального підприємства. Його представник стверджує, зносити кіоски не мали права, адже всі необхідні документи на розміщення об'єкти мають. Припис був, согласно цього припису, була реакція комунального підприємства, де було направлено письмо в департамент торгівлі, де була вказана причина їх місця. Нахождення. Документи фізичні є. Обурений власник налаштований рішучо і вже подав на чиновників заяву до суду. Проте у міській раді запевняють, підприємство не має найголовнішого документу на дозвіл – паспорту прив'язки. Він предоставив рішення сесії, по якому на його комунальне підприємство передається все недвіжиме імущество некого другого підприємства. Значить, кіоски, які там стояли, недвижимым имуществом никак не могут являться, потому что они не имеют тех паспортов недвижимого имущества. Володимир Вороний підтвердив, паспорту прив'язки чиновникам не надавав, адже не знав, що це треба робити. Втім, у головному архітектурному управлінні підкреслили, цей документ необхідний. Паспорта прив'язки на сьогоднішній день по діючому законодавству видаються тільки на кіоск, який заказчик має намірення встановити. Тобто це документ, який видається на кіоск, якого ще немає на місці. Але на той кіоск, який вже встановлений, отримати його неможливо. Головна умова для отримання паспорту прив'язки – правильний вибір місця розміщення споруди. Найголовніше обмеження по закону про автомобільні дороги в габаритах красних ліній заборонено розміщати якісь об'єкти, які не відносяться до транспортної інфраструктури. Красні лінії – це території вулиць, які включають в себе тротуари, проїжджу частину. Однак що робити тим власникам кіосків, які встановлювали свої споруди, ще на основі договорів оренди, невідомо. Адже на сьогодні цей документ уже не дійсний. Схоже, що і чиновники, і підприємці опинилися у пасті законодавчого казусу. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.